Кремлівське керівництво продовжує нарощувати військову силу в окупованому Криму, розширює військові бази і відновлює зруйновану радянську інфраструктуру. Про це заявив у четвер на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні представник Сполучених Штатів при організації посол Деніел Байєр. За його словами, такі дії відбуваються без згоди України. Представник Сполучених Штатів також висловив глибоку стурбованість у зв'язку із новими випадками порушень прав людини на окупованому півострові.